Завтра, 15 лютого, у середу у вітамінному ранку Даніл і Антоніна розкажуть і поділяться з вами смачним і цікавим рецептом. Також в студії програми «Ранок на тисі» завтра завітає Людмила Лівак, активіст та волонтер, яка поділиться емоціями та враженнями від поїздки до Іспанії, а саме до її столиці міста Мадрид. Програма «Ранок на тисі» завтра 7:00. Вмикайте.